Ожеладиться сніг, мороз – це фактори, що характеризують зиму та надають їй не надто позитивних ознак. Падіння, забої і травми лікарі радять готуватися та навчатися правильно падати. Про це сьогодні і поговоримо. Більше детальніше ми поговоримо саме на цю тему із Вадимом Кравчуком, лікар-ортопед. Травматолог у студії «Файного ранку». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Пане Вадиме. Доброго ранку. Ну і насамперед, так, хочеться дізнатися, от як правильно падати взимку. Зараз хоч снігу і нема, так? Зараз у нас весна на дворі, але це допори до часу. Але, знову ж таки, згодом буде сніг, так, буде лід. Як правильно падати на лід, щоб не травмуватися? Дякую. Тема дуже цікава. Дякую, що запросили. Да, зараз немає снігу, немає ожеледиці, якщо правда, кількість пацієнтів набагато є меншою. Тому що до травматолога звертаються у зв'язку просто з певними захворюваннями. Звичайно, коли впаде сніг, коли буде ожеледиться, кількість тих пацієнтів збільшується. Я би хотів сказати, що в травматолога пацієнти є і зимою, і літом. Тому що різний механізм, різні обставини травми. Наприклад, літом це є більшості, коли ми йдемо десь на відпочинок, це є різні там колеті рани, різані рани. Коли є зима, більшості йдуть це забої, переломи. Як правильно падати? Дуже гарне питання. Я хотів би пригадати так десь приблизно десь 2-3 роки тому, коли ми були в Буковелі, коли почався сезон катання, коли ми ставили свого сина на лижі, ми взяли інструктора. І перше, що мені сподобалося, він пояснював і розказував дитині, як правильно падати. І це в дійсності допомагає, тому що якщо людина проінформована, вона, значить, озброєна. Звичайно, при падінні це йде секунда, майже ну, чи пів секунди, щоб зрозуміти. Тяжко зорієнтуватися. Але тут основне правило яке? Головне не тримати руки отак, в карманах. Чи там, якщо багато хто несе якісь там речі, ціні сумки, боїться, зразу, щоб не побити, хапається. Чи там телефон, чи ноутбук. Здоров'я дорогше. Ну, звісно. Звичайно, краще це відкинути. І коли ти розумієш, що ти падаєш, головне себе згрупувати. Головне, тобто, ти вже нічого не зробиш, тому що вже пішов механізм твого падіння. Головне просто правильно себе розслабитися, правильно себе так згрупувати і старатися впасти на бік. Чому на бік? Багато хто, коли падає, робить велику помилку, підставляє під себе руку. Розумієте? Тобто і він вона вже в зоні так, ризику. Як коли наша рука є напружена, тобто ми наш вся плечовий пояс, верхня кінцівка, ми падаємо своєю вагою тіла, що коли це ж трошки є ще надлишкова вага. Звичайно, весь механізм від удару на руку. В першу чергу травмується це променево-зап'ясний суглоб, ліктьовий суглоб і плечовий суглоб. Так само багато хто старається, тобто, ну, коли йде падіння на ногу, старається впасти на колінний суглоб. Це не можна робити, тому що завжди відбувається, чи не дай Бог, перелом чашечки чи пошкодження зв'язкового апарату. Завжди травмується в цьому випадку. Людина думає, що вона замортизує за допомогою там, колін чи рук. Ні. Ми більше, тобто, потрібно, щоб тіло було розслаблене. Потрібно згрупуватися і потрібно постаратися впасти на бік. Добре, а чому саме на бік тоді? Чому на бік? Тому що ми, коли ми падаємо боковою частиною, тобто, якщо ми відчуваємо, що ми загримаємо впасти на праву чи ліву сторону, нам треба просто ну, себе так взяти голову під бік, руки під себе, щоб тут більше м'яка частина, розумієте? Небезпечно, коли я сказав на початку передачі, падати, коли руки в тебе в кармані, коли ти падаєш, вдараєшся головою. Вдараєшся потилицю, маємо зачемати струс головного мозку. Голова все-таки трошечки більш важлива частина нашого тіла. Тобто все-таки, якщо ми падаємо на бік, ризики зменшуються. І так, навіть якщо ми падаємо, то максимум, що може бути, це забій. Це може бути забій, так. Просто кажу, щоб не дай Бог не підставити руку, чи не впасти на витягнутий колінний суглоб. Пане Вадима, а якщо ми падаємо назад, послизнулися і падаємо назад, то як? Якщо ми не вміємо сальто робити, щоб на бік. Ми це не зробимо. Тут же треба розуміти так само, максимум підборідка підтягнути собі до грудини, руки поставити отак і старатися, тобто так, щоб наші лопатки вийшли вперед. Тобто не, тому що удар відбувається все-таки на лопатки, а не на грудний відділ хребта. Так само не дуже добре падати на, ну, хоч сідниця це добре, але все одно, коли ми падаємо на сідниці, відбувається так само забій там поперекового відділу хребта, відбуваються часом переломи тазу. Тобто різний механізм травми, різний перелом.
Пане Вадиме, ви вже згадували про вагу. Чи впливає якось вага на рівень травматизму, так, можливо? Чи навпаки слугує таким собі фіксатором, так, або ну, допомагає навпаки м'яка частина тіла, так, не поламати те, що важливо. Ну, від травми ніхто не застрахований. Чи то людина старша, чи то людина, чи то дитина, чи то людина худощава, чи то людина трошки з надлишковою вагою. Коли є трохи надлишкова. Фактори якось впливають? Вони надлишкова вага трошки впливає, тому що збільшується сила удару. Розумієте? Тобто, коли падає людина, яка має трошки худощава, це одна сила удару. Коли падає людина, яка має надлишкову вагу, це більше йде сила удару на ту частину, яка травмується. Ви раніше от згадали в нашому інтерв'ю, що були сім'ї в Буковелі, так, що сина вчили, вчили саме, щоб він на лижах катався, так? І інструктор говорив також йому, як правильно падати. І навіть якщо ти на лижах, то все-таки рекомендується правильно падати на бік. Так. Різниці немає. Якщо ти на коньках, на роликах. Тут так само всі також правила. Всі. Так, я розумію, що послуги, так, я розумію, що послуги інструктора дорого, але зараз відкривається сезон, і ми, особливо травматологи, у нас, ми відчуваємо той сезон кінці різдвяних свят. Січень. Розумієте, коли починається наші тернополяни активно виїжджають, починають займатися. Є багато травм, які просто от, людина приїхала, вона бачить, що хтось гарно так їздить. А хочу я. А що я, а чим я гірший? І починає ставати. Я дивився YouTube-курси. Все. Ну, я або спортсмен. Так, я подивився, ні. Я поїду. Повірте мені, коли з тобою працює людина, я просто кажу, я це оцінив. Так, да, ми два дні потратили час на інструктора, але я задоволений. Тому що він дійсно показав, як треба дитині падати, як правильно вчитися зразу їздити. І дійсно, що коли людина вона має інформацію, вона себе краще поводить. Тому що кажу, починається сезон. Ну цей сезон, кажу, ми його відчуваємо. І багато є таких пацієнтів, яким я говорю, ну а чого ж ви зразу інструктора не взяли? Та ви розумієте, це дорого. А кажу, ну здоров'я це набагато дорогше. І починають пацієнти розуміти, що все-таки треба було взяти професійну людину, яка цього навчила. Як правильно падати, ми поговорили, а як правильно ходити взимку? Значить, дивіться, якщо як правильно ходити, тут велику роль, тобто, відіграє, коли наше взуття. Взуття повинно бути, я розумію, що коли воно гарне, шпильки, модне, да, шпиль, ні в якому разі. Взуття повинно бути зручне. Особливо жінки, каблук повинен бути невисокий. Максимально. Ну, я завжди говорю, не більше висоти стірникової коробки. Це до 3 сантиметрів. Ні в якому разі це не має бути шпилька. Розумієте, висока шпилька, тому що немає у нас стабільності в нижніх кінцівках. Так, так само підошва. Підошва повинна бути нормальна, резинова, з хорошим протектором. Амортизатором. Так, звичайно, тому що є, звичайно, в інтернеті є дуже багато народних методів, як там своє взуття підготувати. Там, є хтось, засоби. Так, засоби. Хтось там лаком пшикає, хтось там соком картоплі, хтось там лейкопластир кліє, хтось наждачний так, папір. Йдеш по вулиці, а в тебе лейкопластири, якась там бараболя. Так, воно діє спочатку 10-15 хвилин, потім воно починає відклеюватися, розумієте? Ну, все-таки тут велика роль відіграє взуття. Якщо я навіть сам виходжу, якщо бачу, що слизько, я беру хороше, нормальне спортивне взуття з хорошим протектором, розумієте? І я розумію, що все-таки взяти гарний, там, гарне взуття, а що взяти взуття, яке є практичне і яке тобі... І надійне. І надійне, в першу чергу, розумієте? Тобто народні методи річ добра, але, як показує досвід, вони не діють. Тому все-таки не потрібно ходити економити на взутті. А ходити, так, дивіться, якщо бачимо, все-таки, ну, да, буває так, що день падає сніг, ввечері вже дощ, а вночі вдарив мороз. Кірочка, якщо це тротуар, старатися йти десь біля бордюра. Тому що коли ми, не дай Бог, починаємо падати, ми можемо мати якусь опору. Кроки повинні бути маленькими, але це потрібно ставати на всю ногу. Не спробувати, розумієте, так, спробувати на півноги. Для того, щоб і йти, старатися себе сконцентрувати. Розумієте? Тобто йти маленькими... Не йти по телефону, там... Так, чи там ще з кимось спілкуватися, так, чи щось переписувати. Ми бачимо і старатися ближче десь, щоб була якась опора, що ти міг вхопитися, і ти міг собі просто затриматися. І так само, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. До речі, я читав таку інформацію, що потрібно, коли ти ходиш, взимку потрібно старатися руки
якось розмахувати, тому що якщо ти падаєш... Можеш от... за іншу людину вхопитися, і його і падає, можеш собою потягнути. Ну, напевно, що це не продова інформація. Ні, це не продова інформація, так само, коли... Щоб... Саме коли ти ходиш, коли ти, наприклад, там, не катаєшся на лижах чи біжиш, то падати на руки не рекомендовано. Не рекомендовано. І так само не нести чи портфель, чи сумку, не нести в руці. Старатися її взяти на плечко, щоб в тебе руки були вільні. І йти просто спокійно, помаленьку, не спішити. Якщо це старші люди, ну, ми рекомендуємо зайвий раз на вулицю не виходити. Тому що людина старша. А мені мама колись радила, треба отак човгати. Для того, щоб, можливо, тертя відбувалося і, відповідно, не такий я в першому класі ризик. Таки ходив. Це міф такий? Це міф. Це просто це не поможе. Ага, окей. Якщо ми все-таки от не пощастило, нам ніхто від цього не застрахований, впали перші наші дії, що ми маємо робити, як піднятися, чи одразу йти до лікаря, чи можна самостійно поставити собі діагноз, перелом чи вивих і так далі? Самостійно ми діагноз не поставимо. Все-таки потрібно звернутися до спеціаліста і цим не нехтувати, тому що багато наших пацієнтів, які падають, не думають, що воно пройде. Вони так думають, що воно пройде, думають так день, дехто думає тиждень, дехто думає два тижні. Недавно був так само пацієнт, який травмувався, він прийшов, ми зробили огляд, зробили йому рентген-діагностику, поставили діагноз перелом. Ну, вже пройшло два тижні, вже третій пішов. Тут вже був такий період, що йому вже той гіп, якби він звернувся би вчасно, ми вже ту гіпсову імбілізацію ми б знімали, а тут, виходить, що йому треба наоборот зараз фіксувати, пацієнт втрачає час, втрачає своє здоров'я, не потрібно нехтувати, є травмпункт. Впав, забій, він до кілька годин повинен пройти. Якщо ти впав і ти бачиш, в тебе наростає біль, відбувається набряк. Але не думати, що вдома відлежишся, не, і все повірте пройде. Повірте мені, забій, він проходить за короткий час. Якщо там більш, ви самі собі діагноз, чи там вивих, чи там пошкоджені зв'язки, розумієте? Знати, чи є перелом, чи нема перелом, треба зробити просто рентген. Чи знати, чи пошкоджене є зв'язкового апарату, треба зробити УЗД. Треба звернутися до спеціаліста. Не чекати, тобто, завтрашнього дня. Бо можна ще гірше. Можна зробити, звичайно, ще гірше. Багато хто думає, так само відлежите, що воно пройде. Ні. Воно ви просто наоборот втрачаєте свій час і втрачаєте можливість собі допомогти. Так само найбільше травмується променево-зап'ясний, гомілково-стопний. Розумієте? Сам собі діагноз не знає себе пробувати, прощупати, промацати. Не поставиш діагноз. Це мусить бути огляд спеціаліста і мусить бути рентген і ОЗД-діагностика. Отож, давайте ми підведемо підсумки. Значить, правильно падати взимку потрібно лише на бік. Так. Адже це наша найм'якша частина. Так, ходити потрібно обережно. Шубі великий такий, щоб якщо вже падаєш. То... Взуття, щоб було зручним. Так, саме надійне, щоб це не були комфортно, високі підбори. Аби вам було, так. Підбори мають бути чим найнижчі. Так, тому, дівчата, не нехтуємо цим правилам, адже це ваша безпека і безпека всіх нас. Дякуємо вам, за те, що завітали в студію «Файно ранку». Хочу надати в нас гостяка Вадима Кравчука, лікар-ортопед та травматолог.